події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Ціни по осені рахують. Чому на ринках рекордно подорожчали овочі? Небезпечна школа. Чому на Рівненщині батьки не пускають дітей на уроки? Довгий шлях Івана Грозного додому. В Україну повернули цінну картину, викрадену нацистами. Де можна побачити шедевр? Тероризм у законі. Хто поширює радикальний іслам серед французьких поліцейських? Чому в країні масові перевірки силовиків? Жахлива аварія в Черкасах. Під час проведення трекових перегонів автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп глядачів. Троє людей постраждали, один із них нині перебуває у реанімації у край важкому стані. Удар некерованого автомобіля припав саме на нього. На відео, що зняли очевидці, видно, як машина долає поворот і її різко заносить у бік глядачів. Що стало ймовірною причиною трагедії, поки що не коментують. Лише зауважують, що потерпілому надали невідкладну допомогу та викликали швидку. Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Також зазначимо про те, що міська рада прийняла рішення про проведення даного заходу без погодження з патрульною поліцією. Якби це погодження було, то патрульними поліцейськими було скоєно виїзд на місце проведення даного заходу. Попередньо обстежено ділянку, обстеження шляхової мережі, враховуються погодні умови. Патрульними поліцейськими на сьогодні було забезпечено охорону громадського порядку, перекриття дорожнього руху, а далі всі подробиці і деталі встановлюються. На Донбасі загинув український військовослужбовець. Ще одного бійця поранено. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу режим тиші на сході країни порушували 17 разів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Ми зараз трохи далі зараз прокопуємо. І на ротації це три неділі, як пройшла, як ми тут знаходимося. Зараз починаємо продвигатися, потихеньку будемо продвигатися по посадці далі. Там хлопці вже спокійно вже обладналися. Нормально. Стоять нормально. І Маріуполі були, і везде. Нашого немає. Світлодарська дуга. На позиціях тут сьогодні майже тиша. Чути лише поодинокі постріли. У траншеях бійці тільки й обговорюють, як проходитиме процес примирення. Побачимо, до чого це призведе. Аби тільки не вийшло так, що ми крок назад, а вони два вперед. І все. Якщо буде все мирно, то нас це все влаштовує. Відносна тиша – не час для перепочинку. Воїни з окремої механізованої бригади займаються підготовкою до зими. Розібрали старі бліндажі на другій лінії оборони. Побудували нові – на передовій. Тим часом до позиції підвозять воду. Сьогодні бійці зможуть випрати речі. Закачка води на передовій – це надто важливо для наших бійців тут. Під Луганським, під окупованим Дебальцевим, попрасувати одяг, приготувати їжу та таке саме. І от цей процес відбувається прямо зараз. На тиждень вистачає води приблизно 2-3 дні на кожній позиції. Ці 2-3 дні якраз я співаю всі позиції в їх. Хлопці, дякують. Звісно, і всі свої. Для військового медика Наталії тиша на передовій, можливість перепочити та перевірити здоров'я бійців. Тут важливо все. Здесь важно взаиморозуміння, розуміння друг друга. Важно даже, коли воду привозять. Важна погода. Здесь все важно. Здесь важна сама жизнь. Самое важное, помните о нас, что мы здесь. И не забывайте, что мы сидим в этих окопах. Та до провокацій тут готові будь-якої миті. Вийшли з басейну, йшли до машини. Що там відбувається? Пересування ворожої піхоти. Що роблять? Йдуть. Ну, йдуть. З точки А в точку Б. Я ж не знаю, що у них там за планом. Машина поїхала. Геннадій Вівденко, Сергій Дубін, Ігор Шепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Перекритий рух та правоохоронці. У столиці сьогодні пройшов марафон. Тим часом на Майдані на акцію зібралися тисячі людей. Більше розкажуть мої колеги.
З перекритими мостами та без заторів у середмісті Київ сьогодні перетворився на спортивне містечко. Задля 10-го міжнародного марафону рух обмежили майже всіма центральними вулицями. Їх заполонили 17 тисяч бігунів із 58 країн світу. Долали спортсмени дві дистанції – 21 та 42 кілометри. В останній перемогу здобув Олександр Бабарика з Рівненщини. Перекривати рух довелося сьогодні на Хрещатику, щоправда, не для спортивних змагань. Там збиралися противники формули Штайнмайера. Кажуть, бракує інформації, зокрема, щодо конкретних кроків та способів реалізації досягнутих у Мінську домовленостей. Висказати своє відношення к тим діям, які делает наша власть. То, что нет никакой определенности, и я хочу предостеречь нашу власть от тех шагов, которые могут привести к капитуляции. Від президента України, який являється гарантом Конституції, на те, що він зробив все для звільнення нашої землі і встановлення там українських законів. Мітинг вічі відбувся не лише в Києві. На центральних площах найбільших українських міст також збиралися протестувальники. Проти розведення військ, передбаченого формулою Штайнмайера, виступили в національному корпусі. Сьогодні в Золотому Андрій Білецький заявив, що активісти організації готові замість українських військових захищати жителів прифронтових територій. Тут сотні молодих хлопців, літніх жінок з Золотого, з Сєвєродонецька, зі всієї Луганщини, які запросили нас. І ми сьогодні організували великий автопробіг в підтримку українців Золотого. Але крім цього, є група ветеранів. Це люди, які виглядають молодими, але насправді пройшли вже надзвичайно багато. Ці люди приїхали сюди для того, на свою рідну землю, в українське селище Золотое, для того, щоб залишитися тут, навіть якщо будуть виведені війська. За домовленостями, розведення військ у Золотому, Петровському та Станиці Луганській має розпочатися вже завтра. Долар падає, ціни ростуть. На вітчизняних ринках рекордно подорожчала картопля, пішли вгору і ціни на м'ясо та молочку. Що викликало ціновий стрибок і якими продуктами варто запасатися вже зараз, з'ясовувала Галина Якушко. Яйця, молоко і цукор, картопля, помідори. Цієї осені в Україні зросли в ціні майже всі продукти, здорожчало і м'ясо. За даними Української асоціації постачальників торгівельних мереж, курячі філе додало в ціні 16%. Нині за кіло правлять від 100 гривень. Підвищилися ціни й на телятину та свинину. На 128, 52. Більша свинова кілограма. Впливають на ціни й коливання курсу, утім на ринку менш відчутно, ніж у магазинах. Не міняються. Гривна вниз, гривна вверх. На свининку 2 гривні піднялось. В магазинах набагато дорожче. Набагато. Ну, гривень 20 – це однозначно. Продавчиня Тетяна зізнається, картопля майже вдвічі дорожча, ніж минулого року, тож її купують менше. Ну, картошка дороговата. Ну, у нас ще 16 гривень нічого, а селяни продають 20. В прошлом году картошка була дешевле – 12 гривень, 10, 12. А от огірки – одні з небагатьох овочів, що цієї осені навпаки подешевшали до 10 гривень. Продавці кажуть, ціна впала через сприятливу для городини погоду. Дешевле зараз огурець, дешевле, ніж був сезон. Розалія Олександрівна продає закрутки, огірки вирощує власноруч, тож сама економить. Та через дорогий цукор ціна все одно цього року вища. Я це винесла баночку огірків. Я там пішла, спитала у жінок, по чому вони. Прошлий год я їх продавала по 30 гривень баночку. А цей год, оказується, 50. Я так написала на баночці 45, а потім взяла її і сховала, бо мені стидно її виставляти. Як це людям сказати, 45? 45 гривень за баночку огірків, розумієте? Що ж з нею сім'ю не накормиш? Головні причини подорожчання продуктів – зростання цін на паливо і міндобрива, кажуть експерти. Є така традиція в Україні. Чим холодніше, тим дорожче стало. Самі головні фактори, які впливають на закупівельні ціни – це ціна на паливо, ну, солярка, і мінеральні добрива. В цьому році, на жаль, мінеральні добрива в Україні дорожчі. А без мінеральних добрив зерно не виростеш, корми для, скажімо, худоби теж не виростеш. Найближчим часом ціни на картоплю все-таки мають знизитись. Експерти радять готуватися до чергового здорожчання продуктів перед Новим роком. Піднімуться в ціні м'ясо, овочі та молочка. Галина Якушко, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер».
День вчителя без учнів. Більше ніж 200 дітей у селі Осівці, що на Волині, вже тиждень не ходять на уроки. Їх не пускають батьки на знак протесту. Адже в селі цього року добудували сучасний заклад, проте школярі змушені навчатися в аварійних приміщеннях. Чому не відкривають новозбудований ліцей, знають наші кореспонденти. Навчальні корпуси – це колишні клуні. Їх звели майже 90 років тому. Нині зі стін тут сиплеться штукатурка. Шибки ледь тримаються. Дах прогнив. Так виглядає школа у волинському селі Осівці. Дощ позаливав влітку. Ці п'ятна були і раніше. І зараз дощ почнеться, буде текти через це. У таких умовах у цій старій школі досі у три зміни навчаються 235 дітей. На всіх школярів 9 класних кімнат, парти старенькі, стільці обшарпані, на стелі грибок, підлога провалюється. Недавно ввалили світильник, і дитина пробила ногу. В школі десь підлога, яка ж та підлога? Дірки. Школу ще у 2014 році визнали аварійною. Туалет і спортзала на вулиці, у їдальні грибок. Кухня не працює, їжу дітям привозять із сусіднього села. Подивіться, кастеля, все капає. Не дай Боже, де дітей заб'є. І тоді хто буде нести відповідальність? Всі розводять руками. Уже тиждень класи тут порожні. На заняття учнів не пускають батьки. Вимагають, щоб їхні діти ходили до нової школи, яку добудували цього року. Сказали, що на 1 вересня пускайте діток, бо ми малися не пускати діток в школу. Але нам пообіцяли, сказали, давайте пускайте діток на 1 вересня в школу, і ми на День вчителя в жовтні відкриємо школу. Але цього не сталося. Ось вона, довгоочікувана, красива і сучасна триповерхова школа, зведена за 75 мільйонів гривень. До нового навчального року її готували всім селом. Діти ходили, прибирали, окна мили, квіти садили. Вони ждуть, вони надіються, вони нормальні дітки, вони хочуть нормальну школу і нормально вчитися. Так само і вчителі. Вчителі теж ходили, мили окна. Всі ждали. У цьому закладі є все. І достатня кількість класів, щоб навчатися в одну зміну. І світла велика спортзала, і простора їдальня ще без столів, але вже з новітньою технікою для харчоблока. Заклад майже готовий приймати дітей, рапортують чиновники. Але його не відкривають, бо ще не розрахувалися з підрядником. Гроші затримала держава, та вони вже в області, переконують у районній адміністрації. Залишилося оформити всі необхідні документи. Підрядник будував наперед, виконував роботи за власні обігові кошти. Скільки на сьогодні він ще виграв? 21 мільйон. Запевняється, що в межах 2 місяці, тому що акти виконаних робіт будуть оформлятися, ну це трішки процедурно, і перевірки відповідні будуть тоді, відкриється. Та вірити чиновникам батьки більше не хочуть. Кажуть, їхні діти з 1 вересня, за освітянськими звітами, навчаються вже в ліцеї. Тож селяни запевняють, в аварійних клунях діти за парти більше не сядуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. У Франції вимагають відставки міністра внутрішніх справ, а прем'єр анонсував масштабні перевірки силовиків. Усе через трагедію, яка сталася в Парижі кілька днів тому. Співробітник одного з поліцейських департаментів з ножем напав на колег і вбив 4 людей. Більше у матеріалі. Силові структури Франції на порозі масштабних перевірок. Провести їх наказав прем'єр країни Едуард Філіп. Спочатку перевірять співробітників поліції, потім агентів спецслужб, які відповідають за боротьбу з тероризмом. Французька влада хоче знати, чому ніхто не помітив радикалізації співробітника префектури Парижа Мікаеля Арпона. Кілька днів тому чоловік, який працював у департаменті інформаційних технологій, з ножем напав на колег. Він убив 4 поліцейських, ще кількох людей тяжко поранив. Від моменту прибуття нападника в офіс до його нейтралізації минуло 7 хвилин. Ми швидко ідентифікували особу. Це Мікаель А. Йому 45 років. Народився на Мартініці. Через перенесений менінгіт мав проблеми зі слухом. Спочатку в Міністерстві внутрішніх справ Франції заявляли, що трагедія сталася на побутовому ґрунті. Нібито у вбивці був серйозний конфлікт з колегами. Втім, після аналізу даних із мобільного телефону нападника, справу одразу передали в антитерористичну прокуратуру.
Перевірка мобільного телефону пролила світло на важливу інформацію. Вранці, незадовго до нападу, чоловік обмінювався з дружиною текстовими повідомленнями. Їх було понад 30. Серед них були висловлювання релігійного змісту, які закінчувалися фразами «Аллаху Акбар» і «Прямуй за нашим пророком Мухаммедом» і «Думай про Коран». Уже відомо, що нападник прийняв іслам ще 10 років тому, повністю змінив стиль життя і мав доволі тісні контакти з ісламістами. Наявна інформація дозволяє нам припустити, що нападник сповідував радикальний іслам. Він відмовився від контактів із жінками, при спілкуванні з колегами підтримував теракт у редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Повністю перестав носити так званий західний одяг. Опозиційні політики вже вимагають відставки міністра внутрішніх справ Франції. Вони вважають, що він не контролює ситуацію в силових структурах. У поліції нападник збирав інформацію про радикалізацію мусульман і мав доступ до секретних даних. Такі співробітники, як правило, повинні проходити ретельні і регулярні перевірки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Криваві вихідні у Сполучених Штатах. На фестивалі в Каліфорнії пролунав вибух, кілька людей постраждали. Ресторанний комплекс згорів майже вщент. А в Канзасі не минулося без жертв. Там сталася стрілянина у місцевому барі. Деталі в нашому сюжеті. Уночі в містечку Гантінгтон-Біч, що в Каліфорнії, пролунав потужний вибух. У тамтешньому ресторанному комплексі саме відзначали Октоберфест, аналог Мюнхенського пивного фестивалю. Спершу люди помітили, що почало блимати світло, потім, ймовірно, сталося коротке замикання. Відвідувачів евакуювали, викликали пожежну бригаду. Нам зателефонували вночі, повідомили про пожежу, що виникла через проблеми з електромережею. Коли ми прибули на місце, то насамперед намагалися дістатися до підземної електрощитової, а потім стався вибух. За ним пролунали ще. Останній було видно за кілька кварталів. Ми саме були біля входу в ресторан, коли почули дуже гучний звук. Усе так несподівано сталося. Я чув три вибухи. Спершу кілька дрібних із глухим звуком, а потім один великий, аж земля під ногами загула. Полум'я охопило всю будівлю від фундаменту до даху. Четверо людей зазнали легких травм. Серед них двоє пожежників. Увесь квартал довкола залишився без світла. А в Канзас-Сіті вечірка в місцевому барі закінчилася стріляниною. О пів на другу ночі невідомий вдерся до закладу і почав гатити по людях із пістолета. Чотирьох застрелив на місці, ще п'ятьох поранив. Коли ми приїхали на місце події, люди вибігали з бару в паніці. Усередині ми знайшли тіла чотирьох осіб. Усі латиноамериканці. Постраждалих доправили в місцеві лікарні. Їхній стан оцінюють як стабільний. За словами очевидців, нападник теж був латиноамериканського походження. Утім, чоловік втік, нині його розшукують. Ані детального опису зловмисника, ані можливих мотивів поліція не повідомляє. Також правоохоронці не виключають, що стрілків могло бути кілька. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Держсекретар США Майк Помпео виступив на захист підходу адміністрації Дональда Трампа до України. Американський чиновник назвав його взаємовигідним та типовим способом взаємодії з країнами. Так, під час візиту до Греції Помпео висловився про спроби президента Сполучених Штатів умовити українського колегу Володимира Зеленського погодитися на розслідування щодо сина екс-віцепрезидента США Хантера Байдена, начебто в обмін на поїздку до Вашингтона та надання військової допомоги. Держсекретар зазначив, Білий Дім намагався таким чином допомогти Україні боротися з корупцією, а також упевнитися в тому, що Київ не втручався в американські вибори 2016 року. І переконатися, що українська влада використовує ракетні комплекси «Джавелін» із заявленою метою. Тим часом вже другий інформатор дав свідчення про деталі скандальної розмови українського та американського президентів. Імен обох інформаторів не розкривають. Закон також захищає їх від звільнення. Розслідувати втручання у вибори 2016 року – це наш обов'язок. У цьому немає нічого неправомірного. Кожна держава має забезпечувати проведення справедливих і прозорих виборів без втручання з боку інших держав, будь то Україна чи якась інша країна. Тому розслідувати такі справи важливо. І логічно, що ми звертаємося по допомогу в цій справі до іншого уряду.
Борис Джонсон проти парламенту. Одіозний британський прем'єр заявив, не піде з посади, навіть якщо депутати оголосять йому вотум недовіри. І готовий дослухатися лише до її величності королеви. Що скаже Єлизавета ІІ та в чому звинувачують політика, розбиралися наші кореспонденти. Борис Джонсон. Два місяці тому він із тріумфом сів у крісло британського прем'єра. Нині хапається за найтонші соломинки, щоб у ньому втриматися. Британський політиком лихоманить через Брекзит. Джонсон хоче вивести Британію з ЄС будь-якою ціною, навіть без угоди. Парламентська опозиція проти, тож робить усе, щоб не дозволити прем'єру цього зробити. Погрожує вотумом недовіри. У консервативній більшості всерйоз обговорюють такий сценарій, адже невдоволених натиском та ексцентричними діями чинного керманича побільшили серед торі. Високопоставлені джерела в уряді розповіли пресі, що в такому разі Борис Джонсон забарикадується на Даунінг-стріт і ні за що не залишить прем'єрського крісла. Джонсон не залишить свою резиденцію, поки в двері не постукає поліція з ордером на його арешт. Щоправда, попросити Джонсона з урядового кабінету може королева. Про це заявив радник її величності та колишній генпрокурор. І, до речі, Єлизавета ІІ зверталась до юристів, щоб дізнатися, як вона може звільнити прем'єра. Щоправда, востаннє таке королівське рішення приймалося в 1834 році. Він вилетить за 5 хвилин, його звільнить королева. Це гіпотетична ситуація. Але якщо прем'єр і далі має намір поводитися так безглуздо, так, це цілком можливо. Однак, за припущенням інших анонімних високопоставлених джерел, королева на таке навряд чи піде. Вона радше ініціює перевибори. Королева не має наміру звільнити прем'єр-міністра. Вона розпустить парламент і дасть вирішувати народу. Тим часом 31 жовтня, день, коли Велика Британія має залишити ЄС з угодою чи без, невпинно наближається. Напередодні Борис Джонсон провів цілу низку телефонних перемов із керівниками європейських країн, намагаючись переконати їх прийняти нові пропозиції щодо цивілізованого розлучення. Однак не зустрів розуміння. Саміт країн ЄС з британського питання має відбутися вже за 10 днів. І це останній термін для голови британського уряду, коли він зможе дотриматися спеціально ухваленого парламентом закону та попросити Євросоюз про чергове відтермінування. Щоправда, раніше скандальний прем'єр уже заявив, що в жодному разі цього не робитиме. Попри те, що прирікає цим власну країну на турбулентність жорсткого Брекзиту. Ольга Жидецька, Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Португалія обирає новий парламент. Як показали попередні соцопитування, чинна влада, яку представляються лівоцентристські соціалісти, збереже або навіть зміцнить свої позиції. Тож лідер соціалістів, нинішній прем'єр Антоніо Коста, знову отримує нагоду сформувати уряд. Щоправда, для створення більшості йому все-таки доведеться домовлятися з іншими політсилами. Минулу він сформував із крайньолівими євроскептиками та комуністами. Цього ж разу Коста пообіцяв іншу коаліцію. Було б добре, щоб відбулися зміни у сфері охорони здоров'я та освіти. Гадаю, це найголовніші теми в нашій країні. Бо, на жаль, не для всіх доступна медицина, особливо стоматологія. Це дуже дорого, і ми стали беззубою нацією. Мій обов'язок – прийти і проголосувати. Сподіваюся, все пройде, як і має бути. Не можу сказати вам, за яку партію голосував, але певно, вона переможе. Чому не вщухають протести в Іраку, Гонконгу та Південній Америці? Що сталося на гірськолижному курорті в Австрії? Та чим завершилася спроба порятунку слонення у Таїланді? Про це та інше – далі у нашому огляді. 18 людей загинули цієї ночі в сутичках з поліцією в Іраку. Загалом лік загиблих від початку акції вже йде на сотні. Серед них і демонстранти, і силовики. Заворушення по всій країні не вщухають від початку тижня. Люди вимагають від влади покласти край безробіттю і корупції. Поліція застосовує сльозогінний газ та бойові кулі. На екстреному засіданні в ніч на неділю уряд ухвалив план реагування на ситуацію в країні. Там прописали допомогу малозабезпеченим із купівлею житла і компенсації родинам загиблих під час протестів. Губернатор Багдада оголосив про відставку. Тисячі людей знову зібралися на акції протесту в Гонконгу. Мітингарі одягли маски, попри заборону закривати обличчя. Поліцію закидали камінням і коктейлями Молотова. У місті зачинені банки, крамниці і ресторани. Півсотні станцій метро не працюють. Заворушення в Гонконгу почалися в червні. Тоді люди вимагали скасування закону про екстрадицію правопорушників до Китаю. Нині ж активісти хочуть відставки керівництва автономії і розслідування жорстких дій поліції. Кілька
тисяч людей вийшли на вулиці найбільшого міста в Болівії – Санта-Крус. Протестувальники обурені політикою президента Ево Моралеса, зокрема його відмовою оголосити пожежі в амазонських лісах національною катастрофою. Це дозволило б країні залучити міжнародну допомогу. Моралес заявив, що не звертатиметься до партнерів, бо вважає, що це буде втручання у внутрішні справи держави. Вогонь цього літа знищив 12 мільйонів гектарів амазонських джунглів. Десятки осередків палають досі. Неспокійно й в Еквадорі. 400 людей затримано. Акції тривають уже кілька днів. Демонстрації почалися через скасування державних субсидій на паливо, які діяли з 70-х років. В уряді кажуть, реформи необхідні, щоб врятувати економіку країни і залатати дірки в бюджеті. Люди ж обурені надто високими цінами на пальне. Очолює протести спілка працівників сфери транспорту. Обіцяють не йти з вулиць, поки нововведення не скасують. І погрожують загальнонаціональним страйком. Убивство через ревнощі. На гірськолижному курорті Кіцбюель, що в австрійських Альпах, чоловік застрелив 5 людей. Свою колишню дівчину, її родину та нового бойфренда. Прийшов до їхнього будинку о 4-й ранку, коли двері відчинив батько екс-подруги, убив його. Потім перестріляв усіх, хто був удома. Зрештою, сам звернувся до поліції і в усьому зізнався. 6 слонів у Таїланді зірвалися у водоспад і загинули, намагаючись врятувати дитинча. Усе сталося в національному парку Хаояй на півдні країни. Коли тварини переходили гірську річку, слонення зісковзнуло з каменю і впало у воду. Дорослі намагалися витягти маля і допомогти одне одному, але самі не змогли втриматися на слизьких скелях. Зі 108 особин вижили лише двоє. Їх врятували працівники національного парку. Відома австралійська співачка Сія зізналася, що невиліковно хвора. Про це написала у Твіттері. Лікарі діагностували в неї синдром Еллерса-Данлоса. Це рідкісна недуга, яка передається спадково. Захворювання вражає судини й суглоби. Шкіра стає надчутливою, на ній постійно залишаються синці і шрами. Сія розповіла, страждає від хронічного болю. Тому й захотіла підтримати усіх, хто опинився у подібній ситуації. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я ж бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.